є багато місць, де можна поїсти, попити каву і гарно провести вечір вихідного дня. Але серед них є особливі заклади, які вирізняються оригінальною атмосферою, нестандартним меню і високим рівнем обслуговування. Якщо у вас з'явилося бажання відпочити у такому закладі, ласкаво просимо у Red Pepper. Red Pepper – місце зустрічі Сходу і Заходу. У меню ресторану представлений як колорит азіатської, так і традиційні страви італійської кухні. Red Pepper – перший ресторан у Львові, який запропонував своїм відвідувачам найширший асортимент страв вок в меню. Що таке вок і з чим його їдять, ми сьогодні дізнаємось. Побувавши в багатьох країнах, засновники нашого ресторану поєднали у нас дві кухні. В нашому закладі це є італійська та паназіатська. Ідеєю для створення назви для закладу саме й послугувала ізюминка, яка поєднує ці дві кухні, італійсько-паназіатську. Цей червоний перець, Red Pepper, звідки пішла і назва. Вона в подальшому також відіграє дуже важливу роль у нашому закладі, тому що вона представлена у інтер'єрі. Приготування страв у Red Pepper зведено до мистецтва. Суші і піца готуються у головному залі, і всі охочі можуть спостерігати за приготуванням їх замовлень. Суші готуються професійними сушистами. Вся риба та морепродукти зберігаються в спеціальній японській вітрині «Суші Кейс». Цей професійний суші-кейс дозволяє зберігати всі продукти виключно в охолодженому сталі більш тривалий час, адже в ньому постійно підтримується потрібна температура. Використання якісного японського інвентарю і напівфабрикатів, зроблених за допомогою японського обладнання, надає стравам справжнього японського смаку. Для піци готується тільки з італійського борошна вищого гатунку, і продукти для приготування піци використовуються виключно італійського походження. Поєднання цих переваг і фрістайл досвідчених піцайол дає можливість гостям перенестися на мить до Італії та відчути аромати справжньої італійської піци. Інші страви меню готуються на сучасній і бездоганній кухні. Завдяки тандему професійних кухарів та інноваційним італійським та німецьким технологіям, їжа в ресторані Red Pepper набуває більш яскравих кольорів і вишуканих смаків. Риба та морепродукти зберігаються виключно в охолодженому стані в льодових крихтах. Завдяки вакуумному апарату умови, якість і термін зберігання м'яса в ресторані Red Pepper завжди на високому рівні. Паста виготовляється за своєю рецептурою на власному виробництві з двох сортів італійського борошна вищого гатунку за допомогою професійної італійської паста-машини. Свіжа паста фреска в подальшому готується в професійній пастоварці до стану альденте. У меню запропоновані три види пасти – спагетті, фетучині і фетучині-шпинатні, з великим вибором соусів – вершкові, томатні з морепродуктами та м'ясом птиці. Індукційна професійна італійська плитка дозволяє готувати однаково рівномірно по всій поверхні пательні. Приготування страв виходить більш яскравим і швидким. А власне виробництво ресторану виготовляє повністю всі свої напівфабрикати, покращуючи їх якість. Всі страви вок в нашому закладі готуються за технологією стір-фрай.
Стір-фрай означає обжарювання на високій температурі в олії весь час помішуючи. При цьому зберігаються всі корисні властивості продуктів і мікроелементи. Більш досвідчені кухарі при цьому ще можуть підкидати вок продукти, в той час вони ще охолоджуються до того. Тому запрошуємо вас в Red Pepper спробувати справжній вок. Це чудове місце, де можна зустрітися компанією, влаштувати побачення або просто насолодитися атмосферою закладу та професійно приготовленими стравами. Якщо у вас маленькі свята, які ви хочете відсвяткувати з компанією друзів, у вашому розпорядженні окремий затишний зал на 25 персон. І на десерт нашої програми – десерти від Red Pepper. Якщо ви вирішили потішити себе солоденьким, то обов'язково спробуйте кондитерські шедеври «Шоколадний фондан» та «Чізкейк». Рецепт фірмового чізкейку від Red Pepper був привезений з іншого континенту – батьківщини справжніх чізкейків Америки. Виготовляється він по класичному рецепту із сиру «Філадельфія». А вишуканий десерт «Шоколадний фондан» закохав у себе творців ресторану у Франції. Особливість його полягає у тому, що при подачі десерту гарячий шоколад повинен витікати назовні. І до неймовірно смачених десертів дуже раджу замовити чайну церемонію. В ресторані представлена ексклюзивна подача тайванських чаїв джинуанті. В чайно-кавовому сифоні за зразком 19 століття, колби якого виготовлені з екологічно чистого скла. Температура при його приготуванні не перевищує 95 градусів, і під час заварювання кожний листочок чаю насичується киснем, і завдяки такій подачі ви п'єте правильно заварений, живий чай, отримуючи справжнє задоволення від чаювання у Red Pepper. Красивий інтер'єр, ввічливий персонал і, звичайно ж, неймовірно смачна їжа зроблять вас постійними гостями Red Pepper. Це була програма «Тема нова». Марія Поліщук. Побачимось!